Мар'ян Смолінський відбуває трирічний термін покарання за крадіжку. Через 3 місяці звільняється. Каже, із програмою кандидатів ознайомився по телебаченню. Я самостійно собі телепрограми, є в нас на відділенні, де ми там проживаємо. Тут немає ніяких, щоб хтось щось говорив кому-то. Тут сам собі, сама людина собі вибирає собі свого кандидата. Засуджені голосують за особовими картками, каже голова спеціальної дільниці номер 681-138 Райковецької колонії Валентин Бурячківський. За його словами, будь-яких порушень під час виборів не було. Студентка Ужгородського національного університету Єлизавета Муляр навчається на медичному факультеті. Дівчина каже, у комісії вперше. Може, був якийсь невеликий страх, але дивлячись, яка тут охорона, можна було спокійно йти сюди. А запропонували йти в колонію. Чому б ні? Переносну скриньку не застосовували, каже Дмитро Федак. Оскільки важкохворих і осіб, котрі б не змогли самостійно пересуватися, у колонії немає. На сьогоднішній день в установі Райковецької виправна колонія номер 78 відбуває покарання 572 засуджених. З них 562 було зареєстровано як виборці. Чому 10 чоловік нас не голосувало, тому що 8 засуджених відбуває покарання, які є громадянами інших держав, а 2 засуджених взагалі не мають громадянства. На даний момент всі 562 засуджених проголосувало, тобто 100% явка засуджених. У Райковецькій колонії для голосування підготували 4 кабінки і 3 урни. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини.